маркування продукції та інформування. Маркування харчових продуктів є основним засобом комунікації між оператором ринку харчових продуктів та кінцевим споживачем. Інформація, яка вказана на пакуванні, є основним важелем під час вибору споживачем того чи іншого харчового продукту. Критеріями вибору може слугувати поживна цінність, особливість складу, способи оброблення, смакові вподобання, фінансові можливості тощо. Маркування відображає важливу інформацію щодо безпечності харчових продуктів, термін та умови зберігання, приготування, споживання. Маркування може містити інформацію, яка є суттєвою для здоров'я та безпечності споживання деяких вразливих груп споживачів, а її повнота, зрозумілість та однозначність дозволяє не вводити в оману споживача та робити свідомий вибір. В ЄС маркування харчової продукції регулюється регламентом 1169/2011 Європейського парламенту і Ради від 25 жовтня 2011 року про надання споживачам інформації про харчові продукти, який поширюється на операторів ринку харчових продуктів та харчові продукти, призначені для вживання кінцевими споживачами, включно з продукцією закладів громадського харчування. Відповідно до регламенту 1169/2011 встановлені вимоги до маркування на упаковці, застосування реклами, викладання на полицях в місцях реалізації, меню у закладах громадського харчування. Після підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом Україна має імплементувати в національне законодавство регламент 1169/2011 і тим самим забезпечити інтереси вітчизняних споживачів харчової продукції. В Україні донедавна питання маркування харчових продуктів регулювалось відповідними розділами вузькопрофільних законів про молоко та молочні продукти, про рибу та продукцію аквакультури тощо, технічним регламентом щодо правил маркування харчових продуктів, затвердженим наказом Державного комітету України з питань технічного регулювання та споживчої політики 487 від 28.10.2010 року та ДСТУ 4518/2008 «Продукти харчові, маркування для споживачів, загальні правила». Верховною Радою України затверджено Закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів, який розроблено з врахуванням положень регламенту Європейського парламенту та Ради 1169/2011 від 25 жовтня 2011 року щодо надання споживачам інформації про харчові продукти. Прийняття законопроекту сприятиме узагальненню правил щодо надання споживачам інформації стосовно харчових продуктів, зменшенню адміністративного тягаря на операторів ринку, відповідальних за інформацію про харчові продукти, а також позитивно впливатиме на захист інтересів споживачів шляхом запровадження вимог щодо надання точної, достовірної та зрозумілої інформації про харчові продукти. В законодавчому акті встановлюються загальні вимоги до маркування харчових продуктів, окремі правила маркування певних видів харчових продуктів, категорії обов'язкової інформації та загальні вимоги до інформації про харчові продукти. Крім того, чітко регулюються обов'язки операторів ринку харчових продуктів, відповідальних за надання інформації про харчові продукти. Законодавством України буде заборонено використання інформації, що може ввести споживача в оману, особливо щодо властивостей і характеристик харчових продуктів, наслідків їх споживання, приписування харчовим продуктам лікувальних властивостей. Вимоги щодо надання обов'язкової інформації про харчові продукти мають спрямовані на надання споживачам можливості визначати та належним чином використовувати харчові продукти та робити вибір, який відповідав би їх індивідуальним харчовим потребам. Згідно вимог ЄС та гармонізованого національного законодавства до обов'язкової інформації про харчовий продукт належить назва харчового продукту, склад, перелік інгредієнтів, будь-які складові, що спричиняють алергію або непереносимість, кількість певних інгредієнтів або їх категорій, номінальна кількість харчового продукту в упаковці в установлених одиницях вимірювання, термін придатності або дата вжити до, спеціальні умови зберігання приготування споживання, назва та місце знаходження оператора ринку харчових продуктів, що відповідає за інформацію про харчовий продукт, а для імпортованих харчових продуктів,
назва та місце знаходження оператора ринку, що вводить в обіг харчову продукцію на території країни. Країна походження або місце для продукції, яка має регіональне позначення. Для алкогольних напоїв – фактичний вміст етилового спирту у напої, якщо його вміст понад 1-2% об'ємних одиниць. Інформація про поживну цінність харчового продукту.